сутність людини, як музика. Вона розповідає без слів. Ви знаєте, я сама подивована, адже стільки років у нашому селі Вовчинець живе скромна жінка, лагідна, тиха, привітна, романтична, мама, дружина, прекрасна сусіда, але те, що вона така чудова піаністка, я тільки недавно відкрила. Для мене це було одкровенням. Для мене це було відкриттям таємниці жіночої душі, жіночого єства. Просто попросила заспівати у хорі «Червона калина», бо щось трішки сумно їй дома стало. Побут звичайний, звичайні сіденні справи, а там хотілося полетіти з музикою, ніби на крилах, побути з нею. Просто співачка в хорі. Але коли я почула цю гру, не треба жодних характеристик, не треба жодних розповідей і історій. Музика розповіла сама. Та, яка вилітала, мов пташки, із клітки з-під її ніжних пальців. Але пані Леся не просто піаністка, викладач музичної школи. Вона ще талановита жінка-педагог, яка вміє у простих, звичайних дитячих голосочках відкрити, відшліфувати таку красу, що ці голосочки звучать настільки професійно, настільки злагоджено. І я тепер не дивуюся, чому не тільки сусідські діти, не тільки діточки її рідних, а й інші біжать до неї із радістю на уроки для того, щоб побути, щоб послухати цих чудових звуків музичних і розумних настанов педагога. Я дякую долі, що маю можливість більше дізнатися про цю чудову, скромну жінку. Говорить вона мало, але й не треба, тому що про неї все розповідає. І я б хотіла, щоб ви знову почули, як з-під її пальців виринуть ті звуки, які розповідають.